білі рами там. У мене був кабінет, зараз там це потрощена і спальня. Що... Ви були в кабінеті в цей момент? Ні, я був у спальні. А, в спальні. Так, був поранений. Так, осколками. Осколками скла. Різні, різні. Тут більш поранено. Ну, а так. Це все скло, так? Так, це все скло. Там подальше она, 24-й дом. Я тоже так вот бахнула, я вскочила. Сейчас спишь, как заяц, без конца отскакиваешь. Они же это, стреляют без конца. По несколько раз на ночь. Вот. Я потом на балкон выскочила. Смотрю, а тут это сам столб дыма. Высокий, прям аж до деревьев, аж до абрикосы вон соседской подымался. Ну, бегом в тапках это, побежала, прибежала, тут и скорая, и уже вызвали, и пожарников вызвали. Ребят собрала, они мне помогают, еще люди пришли на помощь. Вовчик, не горячися! Для поясниці ти набрав. Менше бери. Шибку туди винесло, двері покоробило. І двері товсті у мене, що не пробило стеклом. А я у спальні не спав. Коротше, виходить, не вийду. Двері заклініло. Потім минут через 10 хлопці, я не знаю, які то, хто-то за бойці, прийшли мене, виручили, витягнули двері, відкрили.